Добрий день. Зараз ми знаходимося в Копенгагені. Парку на лавочці. І я хочу поділитися з вами певними деталями, як знайти роботу в Данії. Отже, на моєму досвіді це відбувалось таким чином. Спочатку я закінчив освіту, а потім протягом освіти я мав можливість декількох стажувань, і потім я отримав full-time job. Варто зазначити, що насправді так, для, наприклад, громадян країн, не членів Європейського Союзу, таких як Україна або, не знаю, Білорусь, Росія, це може бути достатньо важко, оскільки потрібна робоча віза. Наприклад, для, наприклад, поляків чи румунів такої робочої візи не потрібно. Тому це дійсно ускладнює процес. Але, в принципі, це можливо, тому що якщо ваша спеціальність і ваші здібності є достатньо переконливими, в принципі, таку візу можливо оформити. Отже, які варіанти в цьому шляху? Варіант перший – це, звичайно, здобути освіту або потрапити на програму обміну в Данію. Багато українських університетів і в Львові, і в Києві, і в інших містах пропонують безліч програм обміну не тільки з Данією, а з Німеччиною, з Польщею, з Англією, з багатьма іншими країнами. Ну, тут варто зазначити, що, наприклад, в Німеччині деякі університети освіта може безплатною, в інших країнах платною, але якщо ви націлені на отримання роботи після університету, то потрібно підготувати вже протягом навчання. Тобто потрібно подаватись на різні стажування, на різні студентські роботи і так далі. Це значно підвищить ваші шанси отримати full-time job згодом. З мого досвіду, найбільш ефективними є саме студентське стажування. Багато програм обміну в Данії пропонують можливості отримати стажування під час навчання. Також дуже хороший варіант – це student job, тобто коли ви вчитеся, переважно ваша віза, також як і в Америці, дозволяє вам працювати 15 годин протягом дня. І цього достатньо, щоб отримати певний досвід в певній спеціальності, і після того, як закінчується ваша student job, ви можете отримати full-time position, full-time job в країні. Третій варіант – це graduate program. Тобто це програма, яка триває протягом року або двох років, коли ви вже закінчили свій диплом, або бакалавра, або магістерську програму. Тобто ви, наприклад, закінчили 3 роки бакалаврат або 4 роки бакалаврат з IT-технологій. І після того дуже багато компаній відкривають програму стажувань, які тривають один рік, наприклад. І це якби і навчання, і робота. І воно, звичайно, оплачується. Якщо ви цей рік, тобто на цю програму переважно великий конкурс, але якщо ви туди проходите, це достатньо цікава програма, її учасники подорожують по світу, вас вчать, забезпечують житлом, оплачують все це. І потім, якщо ви цей рік проходите успішно, вам пропонують фул-тайм позицію. І суть в тому, що чим більше ви отримуєте таких плюсів до свого резюме, тим згодом легше буде отримати повну позицію. Ось це, власне, такі перші поради. Дякую за перегляд.